Коли можна буде витрачати 1000 Зеленського на комуналку? Лідія, Харків. Коли, Лідія? Коли отримаєте, тоді витратите. Тільки давайте говорити так, пані Лідія, це не 1000 Зеленського, це ваша 1000. Зеленський не з власних офшорів вивів ці гроші, привів в Україну і вам роздає. Зеленський не з Коломойського витрусив ці гроші. І свого партнера Коломойського, який украв 5 мільярдів доларів з Приватбанку. І за 3 роки президентства Зеленського жодної копійки Коломойський не вернув до бюджету. Зеленський ці гроші роздає з державного бюджету. У державний бюджет ці гроші приходять, тому що ми, громадяни України, платимо туди податки. На відміну від президента Зеленського, який не платить податки, і на відміну від його партнера Коломойського, який не платить податки, а навпаки грабить Україну. І на відміну від його олігархічного партнера Веревського, якому знижують податки. Зате ціни на олію виросли втричі, граблять українців. Тому це не 1000 Зеленського, це 1000, які українці платять до бюджету, і потім з бюджету українцям роздають ці гроші. Я вважаю, що їх можна було б використати значно ефективніше. Сьогодні ключове завдання, щоб у людей було що їсти, за що лікуватися і за що заплатити комуналку. От на це треба спрямовувати гроші. Збільшувати субсидії, давати продовольчі субсидії, не талони на хліб, як у блокадному Лініграді. Дохазяйнувалися. На третьому році президентства Зеленського людям талони на хліб роздають. При тому, що рекордні врожаї в Україні збирають. А хто тоді цими рекордами користується? Кому ці рекорди треба, якщо люди талони на хліб получають? Чому цей хліб вивозять за кордон, там мільярди в офшорах залишають, а українцям талони на хліб дають? І люди не можуть ні олії купити, ні яєць купити, тому що це у них у влади скумбрія по 8 гривень. І сало по чому там? По 12 гривень. У народу ціни інші.